У нас уже є перший гість. Говоритимемо ми зараз про 5-й міжнародний благодійний фестиваль казок «Каскар», партнерами якого є ЮА Львів. А у нас у гостях Андрій Сендецький, художній керівник та режисер міжнародного фестивалю казок «Каскар». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. В'яте вже буде фестиваль цього року, але зрештою нагадати для тих, хто хоче лише долучитися і дізнатися, що це за фестиваль, коротесеньку інформацію. Фестиваль розпочав своє життя у 2006 році. Цей фестиваль – це трієнале казок, проводиться він раз в 3 роки. Це великий масштабний проєкт, який об'єднує каскарів в різних напрямках мистецтва. Це є і образотворче мистецтво, і театральне мистецтво, і література, і науковці, які досліджують феномен казки, і танцювальне мистецтво. Всі люди, які інспіруються казкою і створюють казку, з'їжджаються в часі фестивалю до міста Лева. Ну, одразу таке чомусь питання виникло в голові. Чи спілкувались ви потім з учасниками після цих фестивалів? Чи є якісь от відгуки, наскільки ця от казка в таких от масштабах вплинула на людей, на дітей? Бо зрештою це і для дітей, і для дорослих, правильно ж актуально? Власне, фестиваль організований і проводиться для того, щоб збудувати розуміння в соціумі того, що казка – це не є мистецтво для дітей, воно віку не має. Минулий фестиваль був яскравим прикладом цього, і цей фестиваль буде продовженням, власне, будуванням, розбудовуванням думки, що казку можна створити і для дорослого. Минулого року був дебют казки плюс 18, цього року теж буде така казка в програмі, тому сердечно запрошуємо всіх, в незалежності від віку, оглянути казки, які будуть презентовані цього року на фестивалі. Як реагують дорослі на ці казки? Чи готові люди? Чи це такий більше експеримент? Чи таке одразу захоплює? Для дорослих це, напевно, більше на дорослих це враження сприймає, ніж на дітей. Тому що діти якось буденно ростуть так, в середовищі казковому, які ми, дорослі, намагаємося для них створити. А для дорослих, звичайно, це є така квартирка, подорож у дитинство, до своїх спогадів. І тому, звичайно, що це найбільше зачіпає душу дорослого відвідувача подій фестивалю. Якщо говорити про учасників, невідвідувачів, скільки їх, в принципі, буде? І от хотілося б ще запитати за міжнародні такі співпрацю, за міжнародну, скільки буде учасників і з яких країн? Цього року учасниками фестивалю стали представники 12 країн. Найбільш розбудована спільнота творців казки – це є наші сусіди з Польщі, крім того, це є учасники зі Словаччини, з Чехії, з Нідерландів, з Японії, з Швейцарії. Запрошуємо оглянути все, що відбувається в часі фестивалю. Я думаю, що багато цікавого кожен знайде для себе в часі цих найближчих 4 днів в просторах, в яких фестиваль матиме своє відображення. Так принагідно, при слові, всі заходи в часі фестивалю є абсолютно відкриті, і всі бажаючі можуть відвідати повністю програму фестивалю без жодних перепон. Так що сердечно запрошуємо. Так, ми вже говорили, що фестиваль є благочинним. Як, власне, підбиралась оця команда, оці учасники, як відбирались? Тому що очевидно, що було багато бажаючих, мабуть, все-таки був якийсь ліміт, так? Так, зважаючи на те, що фестиваль насправді дуже є обмежений в часі, він не триває ні тиждень, ні два, а усього лише 4 дні. І це є абсолютно громадська ініціатива, це є соціальний проєкт. І за 3 роки перерви між фестивалями, оскільки це є трієнале, зголошується до участі у фестивалі дуже багато людей. Всіх втиснути в цей час є фізично неможливо, і практично нашими можливостями наразі, якими ми володіємо, теж не особливо є можливо. Тому, відповідно, звичайно, довелося багатьом і цього року відмовити в можливості взяти активну участь і запрезентувати своє мистецтво казки в межах фестивалю. Але
проміж фестивалів ми створюємо похідні проекти, це є інтермедійна завіса, і теж є такі проекти, як Art Axis, в якому бажаючи запрезентувати своє мистецтво в перерізі дотику до казки, теж можуть взяти участь. І таким чином ми намагаємося розбудувати більш часово сам діалог про казку в перерізі мистецтва. Це щось дуже цікаве, не знаю. Я сьогодні взагалі така казкова, мені сьогодні здається просто ще п'ятниця, ви ще говорите про казку, і мені вже хочеться поринити, тому що казка насправді кожного ж своя, правильно? Так, звичайно. Уяві особливо. Це зауважується так мило, бо сьогодні четвер, і так, а ви вже оголосили п'ятницю, думаю, Боже, я сказала, що тільки в моїй голові. Я б вже хотів п'ятницю, і це. Ось, але насправді перед нами дуже багато, перед організаторами дуже багато завдань. Є завдань і викликів, дуже багато гостей, яких всіх треба заопікувати. Я від організатора, від Центру культурно-мистецьких ініціатив, від громадської організації хочу подякувати всім, хто долучився до цього проєкту організаційно. Хочу подякувати координатору цього проєкту, фонду Торба, який допомагає нам долучити до дітей і привести до участі у фестивалі дітей сирітських будинків області. Це насправді є надзавдання цього проєкту. І дякую всім цим добродіям, які як центру, так і фонду допомагають власне це надзавдання долати. Це насправді великий соціальний громадський проект, який громада нашого міста, нашої області робить власними силами. Це дуже приємно. Це справді дуже важливо. Ви вже сказали про діток, а мені ще хотілося б розпитати про майстер-клас, який буде відбуватися в рамках вашого фестивалю. Що саме це буде? В часі фестивалю традиційно є передбачені майстер-класи. Це є і майстер-класи з образотворчого мистецтва, і майстер-класи з театрального мистецтва, і майстер-класи з танцювального мистецтва. У різних напрямках будуть? В різних локаціях. Фестиваль відбуватиметься. Епіцентром подій цього року стане Львівський палац мистецтв, Львівський історичний музей, Львівський обласний театр «Ляльок», Львівський драматичний театр імені Лесі Українки. Це такі, і звичайно, Львівський авторський драматичний театр «Спірограф». Це такі основні локації, де будуть відбуватися основні заходи в межах програми цьогорічного івенту. Я ще хотіла запитати, у вас будуть номінації, це будуть якісь конкурси, тобто як це буде відбуватися, ну, окрім того, що, ну, я розумію, є майстер-класи, а яка ще програма? Весь фестиваль є збудований, як я вже сказав, з різних напрямків мистецтва, це і театральне мистецтво, тобто є номінація «Театральне мистецтво», в якому Міжнародна кваліфікаційна комісія обирає відзначає найбільш вдалі роботи, запрезентовані в часі фестивалю. Така сама процедура є в напрямку образотворчого мистецтва. Така сама, теж дуже схожа є програма і підхід в номінації «Танцювальне мистецтво». До речі, «Танцювальне мистецтво» цього року – це є абсолютно новий напрямок, якого до цього року не було. Цього року вперше ми презентуємо в рамках фестивалю «Танцювальне мистецтво». Досить велика програма. Ну що ж, ми нагадуємо, що у нашій студії був Андрій Сендецький, це художній керівник та режисер міжнародного фестивалю казок «Каскар». Він стартує 30 травня, буде відбуватися до 2 червня, вірно? Так, включно. Включно до 2 червня, тому долучайтеся. Ну, а ми рухаємось далі.